Коротше, ви виконали усі умови, які я з лиходійством висунув у минулому ролику. Я титан слова, тому не звик кидати ці самі слова на вітер. Отож, сьогодні я розповім, як на думку ноунейма з України, тобто мене, можна врятувати від стрибка у прірву найкасовішу франшизу в історії Голлівуду. Проте, для повного розуміння, все ж таки краще подивитися перший ролик, якщо ви ще цього не зробили. Перед початком я хочу подякувати своїм патронам та людям, які поповнюють баночку. А саме Танкер XYZ, Остап Гевко, Йош Єжоу, Андрій Лях і новому патрону Богдану Шевчуку. Ну а також Дмитро Володимирович, Павло Матлаєв, Ульяна Мола, Богдан Новіцький та шанувальники, які скинули 50-80 гривень на мій день народження, я все бачу, окрема вам подяка також. Якщо ж ви хочете, щоб я згадував і вас, і ви, ну може хочете мені допомогти, прошу на мій патреон, я буду дуже вдячний за вашу допомогу. Ну що ж, ось мої дії, якщо б я сьогодні заміняв Кевіна Файгі. You are done. Fired. Перше, треба знімати менше фільмів. Зараз планується до виходу по 3 великих кінотеатральних, 2 анімаційних, а також 3 серіальних релізи кожного року. Якщо ж вам вже стало погано від цих цифр, я вас розумію. Марвел не гроші, а тому його буває забагато. Що й довели останні релізи кінокомпанії. Тут я одразу бачу дві проблеми, які можуть бути вирішені при зменшенні випуску продукції. Перше – це використання тільки якісних сюжетних арок та сюжетів з коміксів, а тому і більш якісні сценарії. Друге – це голод за франшизою від глядача. Люди, які придбали абонемент в зал, не відвідують його кожного дня. Ну, це в загальному. Люди не їдять кожного дня бургери чи суші. Люди кожного дня не ходять в кіно. Така наша натура та психологія. Все швидко приїдається, якщо його занадто багато в нашому житті. Нам потрібен голод для того, щоб їсти краще. Саме тому вихід цього по 2 фільми на рік може сповільнити кризу, а з часом і переламити регрес і врятувати франшизу від забуття. Зараз же просто Марвела занадто багато. Глядач повинен очікувати фільм, як це було, наприклад, у першій та другій фазі Марвел. Або зробити таке саме очікування, як було у месниках 3 та 4. Просто згадайте той ажіотаж, а також увагу у соцмережах та людей до цих проєктів. І порівняйте її з тим, що було у четвертій фазі Марвел. І тут не проблема в тому, що там були месники, а тут їх не було. Фільми Марвел стали гумкою. Друге, треба повернути декілька старих героїв і перезапустити франчайз в цілому. Четверта фаза наполегливо представляла нам нових героїв і шепотіла нам на вушка. У нас так само весело, як раніше. Навіть краще. Ні, вибачте, але всі нові персонажі – це повне фіаско. Нова чорна вдова харизматична та весела, проте зовнішньо не витримує ніякої критики за стан свого тіла та фізичну підтримку. Я не бодішеймер і сам маю такі ж самі проблеми, проте я не граю чорну вдову. You kill me again! Oh, Kate Bishop, you are so funny! That's hilarious, that one is the funniest. Шанг-Чі просто ні риба та ні м'ясо і взагалі якийсь дерев'яний. Як говорив класик одному герою, який взриває мости, у тебе обличчя сумне, тобі ніхто не дасть грошей. Немножко текст по-дебільному написав. Вона Галк? Ну, її тверк, секс, шибай головою та несмішні жарти будуть переслідувати мене у кошмарах, а може і навіть моїх дітей. Шибай голова – це клоун, а не шибай голова з коміксів та серіалів Netflix. Вічні? Фух, а хтось їх ще пам'ятає? Марвел не знайшла жодного нового цікавого персонажа, окрім, на мою думку, могутньої Тор Джейн Фостер та нової Хоукай. Остання, ну, сорямба, це мій краш. Проте вони другорядні і будуть чудово виглядати тільки у капусниках по типу месників 5 та 6. Вони не можуть тягнути свої окремі франчайзи. На мою думку, Діснею треба готувати вантажівку грошей та повертати у кіно всесвіт Дауні-молодшого, у якого після Марвел справи йдуть теж кепсько. Як приклад, у кіно всесвіт його можна додати у вигляді голограм. Локі серіалу треба повертати у велике кіно. Він занадто крутий та харизматичний персонаж для того, щоб бути персонажем серіалів, а не кінофільмів. What will you do at the TVA?
Burn it to the ground. Thanks for the spark. Well, see you later, Loki. А також Капітана Америку, який повинен стати логічною заміною Ніка Ф'юрі. Саме на цих персонажах і трималася стара класична КВМ, а не на продюсерських рішеннях. Треба розділити серіали та фільми. Схема, за якою серіали пов'язані з фільмами, не працює. Четверта фаза доводить цю тезу. Проблему ідеально висвітлили серіал «Ванда Віжн» та фільм «Доктор Стрейндж 2». Якщо ви не бачили серіал, ви не зрозумієте, що трапилося з Вандою і чому вона стала лиходійкою. Фільм це люб'язно ігнорує і не пояснює теж. Серіали по Міз Марвел, Місячного лицаря та Хоукай ніяк не впливають на кіносесвіт, крім камео другорядних персонажів та фан-сервісу. Ой, куди ж ми без фан-сервісу Марвел у четвертій фазі? Може, тоді не треба пов'язувати їх і просто вивести у окремий світ? Це моментально вирішить ці проблеми з сюжетними дірками та нестикуванням одного проєкта з іншим. На мою думку, серіали повинні існувати тільки у вигляді одного всесвіту між персонажами, саме серіалів, проте не в тому ж мультивсесвіті, що і кіновсесвіт КВМ. Jessica Jones, stop talking. Who the hell are you? My name is Matthew Murdock. I'm your attorney. Зірка або алмаз, якого треба брати приклад, колишні серіали Marvel та Netflix. Ну там, де був Шибай Голова, Панішер, Джесіка Джонс, Айрон Фіст і Люк Кейдж. Якщо ж ви хочете хайпу, ну, може ви шукаєте хайпу, я не знаю, то просто запросіть всіх серіальних героїв у месників 5 або 6. Ось цей підхід буде працювати, коли на екрані з'являються не тільки персонажі КВМ, основної КВМ, а ще й серіальні. Це буде розрив фан-сервісу. Assemble. Далі треба зробити крок більше до драми, ніж комедії. Я просто вже не можу дивитися Марвел та не знижувати IQ при перегляді та прослуховуванні намагань сценаристів жартувати. Не знаю, хто відповідає Марвел саме за якість гумору, але ця людина повинна бути звільнена та проведена ганебними стежками Дубровніка. Ось скажіть, знаєте ви, чому фанати полюбляють Месників 3 та Месників 4? А може Капітана Америку 2? Тому що там не було комедії, були комедійні елементи. Проте пріоритетним елементом у братів Руссо була драма, а не жарти за 300. Авторам треба подивитися Натура 4 та вона Галк і зрозуміти, що нижче по гумору. Падати вже не можна. Так може тоді і не треба падати? Наступне, треба відмовитись від інклюзивності. Це просто не потрібно в Марвел. Якщо ви хочете зробити персонажа гея, робіть. Якщо чорного, робіть. Якщо азіата, робіть. Проте слід перестати вводити цих героїв лише з огляду на їх колір шкіри або гендер. Досить обирати слабких акторів. Міз Марвел, Чавес, Нова Чорна Вдова – це все міскасти. Обирайте актора за його талант та фізичну підготовку, і хай Капітана Америку буде грати темношкіра людина або Росомаху гей. Мені все одно. Насправді, я хочу, щоб на екрані був актор, який розуміє та поважає персонажа. Саме це найголовніше для мене, як для глядача, а не пустий піар та бажання подобатися всім активістам у вигляді «Це буде перший фільм, де грає гей головну роль». Ну, дякую. І саме час вас запросити на свій Патреон, де вас може очікувати неймовірні приходи, де буде новий світ. Ну, це я жартую. Але ви можете мене там підтримати. Це буде неймовірно. Я вам говорю, як є. А якщо ні, то можете просто зараз поставити лайк або написати якийсь комент, наприклад, авокадо соусом по-техаськи. Це буде досить круто. Дякую. Так, оце буде цікаво. Треба розділити картини на космос та землю. Як у випадку, який я вже навів серіалами та фільмами, я б розділив також фільми на космос та землю. У космосі Марвел почуває себе набагато краще, ніж у мультивсесвіті, та й глядачу це буде набагато простіше прийняти, аніж зрозуміти, з якого мультивсесвіту прийшов злий Стрендж, людина-павук. Чому один персонаж, який вже помер, знову з'являється? Для коміксів це нормально, для кіно – ні.
Хай на землі нас очікують стрічки про гідру, про залізну людину або навіть Шанг-Чі. А ось вже у космосі хай панують Веном, вартові галактики, нова серфер, Тор і т.д. і т.п. Контраст. Ось чого зараз не вистачає, а тому вміння піднімати ставки, робити так, щоб глядач переживав за світ або героїв, а не чекав, коли Тор 4 вже закінчиться і можна буде піти додому. Ось те, чого зараз не вистачає. У Марвел ще багато моментів, які можна екранізувати. Як, наприклад, нескінченність, або приход Галактуса, або, я не знаю, анігіляція. Наступна моя теза і крок – це те, що не слід заважати режисерам робити цікаві історії. Всі останні фільми виглядають як копія одного і того самого кіно, не вважаєте? Ну, може ви теж це помітили? Раніше Марвел від стрічки до стрічки теж був схожий. Я не буду вас обманювати. Проте тональність картини відрізнялася. Актори грали блискуче, та й сценаристи пробували якось різноманітно представити схожі між собою ситуації та конфлікти. Зараз же Марвел виробив один шаблон, і знаєте, як він зветься? Лайновий Марвел. Щоб цього не було, треба прибирати продюсерів та не заважати талановитим режисерам створювати унікальні проєкти, як це свого часу зробив Уідан, Джон Фавро, Джеймс Ган або брати Руссо. Я згоден з тим, що кожному талановитому режисеру потрібен талановитий продюсер для його стримань. Як ідеальний приклад, це Зак Снайдер. Проте робити всю роботу режисера руками продюсера – ну це шлях просто у прірву. Глядач не хоче дивитися один і той самий фільм по 20 разів, для цього у нас є TikTok. Хай деякі фільми будуть провальні, як, наприклад, останній сольний фільм «Галк», але вони принаймні будуть відрізнятися між собою, вони можуть привести нових глядачів. Марвел цього не розуміє і не те, що не знаходить нових фанатів, а й втрачає старих. Треба ризикувати та виходити з зони комфорту класичної формули Кевіна Файгі. Цей крок буде досить цікавим, тому що його ніхто ніколи не зробить. Проте треба менше маркетингу. Останні картини показали, що трейлери та промкампанія працюють тільки в мінус картинам. Глядач може дізнатися майже про весь фільм, як це було з Тором 4. Або глядач може очікувати занадто багато та розчаруватися, як це було з ілюмінатами у сіквелі Доктора Стрейнджа. На місці Діснея та Марвел я б спробував витрачати гроші краще на сам фільм, а не на його рекламу або фейкові обіцянки продюсерів та акторів. Перша залізна людина не мала великого бюджету на піар та маркетинг і чудово. Просто неймовірно чудово виступило у прокаті саме через свою якість. Та й що там говорити, через якість цієї самої картини ми і маємо кіновсесвіт Марвел. А що ми маємо через піар та якість Тора 4? Або Доктора Стрейнджа 2? Або Вічних? Ви ще пам'ятаєте сюжети цих картин? Ну і найголовніший крок, але найскладніший, який потрібно зробити. Треба включити голову. Зробити паузу та дати людям трохи відпочити від кінокоміксів Марвел. Так би мовити, викликати голод. DC у найближчі роки не зможе створити цільного плану, натомість буде змушена відкласти запуск свого нового кіновсесвіту на 2025 або 2026 рік. Мінімум. Саме тоді Марвел повинен трохи відійти в тінь та дати ініціативу DC. Треба подивитися на тренди, треба поглянути та проаналізувати всі невдачі та зрозуміти, що саме потрібно фанатам та глядачам, за що полюбили Марвел і що він втратив після месників фінал. Тільки так можна зробити ребут та почати новий розділ у Марвел, де головними героями будуть вже не Тоні Старк чи Кріс Хемсворт, а Люди X, Фантастична Четвірка та Людина-Павук. Четвірка, а не четверка. Досить знімати серіали. Настав час повернутися до великого кіно. Бінго! Ну і на цій ноті я хочу завершити свій спіч. Чи згодні ви з моїми думками? Що саме, на вашу думку, слід змінити у фільмах Марвел? Дякую за ваш перегляд. Якщо вам цікавий такий формат, то наступним героєм подібного ролику може стати кіносесвіт DC. Тож, якщо це відео набере 500 лайків, я думаю, так і буде, я залюбки продовжу дану традицію. Не забувайте про ці самі лайки, підписки та коментарі. Ну і про Patreon теж, я буду вдячний за будь-яку допомогу. Не дивлячись на мій день народження, сьогодні за мікрофоном був Танос. Марвелайте!